Навіщо потрібні ріелтори? Вони ж нічим реально не допомагають, а гроші беруть ні за що. Якщо ви справді так думаєте, тоді не дивіться це відео. Ні, ви точно маєте право на такі думки, і мені є, що вам сказати. Але сьогодні хочу поговорити з тими, хто вже зрозумів усю важливість роботи з ріелтором. Але ставить резонне питання, як мені відрізнити хорошого спеціаліста з нерухомості від, скажімо, не зовсім хорошого. Сьогодні про це і поговоримо. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Отож, вам треба купити, продати, здати або взяти в оренду нерухомість. Ви точно знаєте, що вам треба допомога професіонала. Я вважаю, що кожен професійний ріелтор має свої очевидні ознаки. Їх і шукайте. Ознака перша. Він належить до спільноти фахівців, яка гарантує його професіоналізм. В Україні найбільше і найавторитетніше таке об'єднання – це Асоціація фахівців нерухомості України, скорочено АФНУ. У ній уже близько 3000 ріелторів. Якщо коротко, то членство АФНУ – гарантія того, що перед вами не дилетант, не початківець і не шарлатан. Чому? По-перше, асоціація приймає у свої члени тільки за авторитетними рекомендаціями інших ріелторів з досвідом. По-друге, проводить щорічну серйозну сертифікацію спеціалістів. По-третє, постійно організовує курси і навчання, аби її члени знали і вміли усе найкраще, що вміють провідні ріелтори світу. По-четверте, асоціація має спеціально розроблений кодекс етики, якого неухильно дотримуються усі її члени. Посилання на сайт асоціації знайдете під цим відео. Я ж лише додам, саме завдяки діяльності АФНУ всі в Україні знають, що професія ріелтора – це не просто робота агента, посередника або ще якось, це серйозний фах, якому треба довго і відповідально вчитися. Друга ознака професійного ріелтора, на мою думку, це публічність. Фахівець з нерухомості, який хоче викликати довіру, точно має мати власний сайт і сторінки в основних соцмережах. Він не ховається за анонімним номером телефону. Він точно зацікавлений показати усім, що і як він робить. Він не боїться, що хтось напише поганий відгук. Навпаки, він спілкується з клієнтами і працює над помилками, якщо такі трапляються. До речі, додатковою ознакою серйозного ріелтора, на мою думку, є наявність офісу з вивіскою, юридичної адреси і офіційно зареєстрованої компанії. Третя ознака професійного ріелтора – це портфоліо, ну або звіти про роботу. Звернувшись до фахівця з нерухомості, ви маєте право знати, що і як він продає. Ми з дозволу наших клієнтів розміщуємо в соцмережах і у себе на сайті фото з інформацією про об'єкти, які ми реалізували. Якщо ріелтор не готовий продемонструвати результати своєї попередньої роботи, варто засумніватися в його професійності. Четверта ознака. Ріелтор не може бути мега-спеціалістом в усіх напрямках діяльності ринку нерухомості. Хтось краще працює з продажем житла, хтось з орендою, хтось із земельними питаннями. Саме тому я, приміром, зібрала у своїй агенції «Еверест» спеціалістів в усіх основних напрямках і доручаю кожному саме ту роботу, у якій він має найбільший досвід. І, до речі, це і є п'ята ознака професійного ріелтора – досвід. Не буває крутих ріелторів без досвіду. Якими б талановитими вони не були, фахівець з нерухомості повинен не місяць і не два працювати з більш досвідченими професіоналами, з більш досвідченими ріелторами. Реалізовувати спочатку найпростіші проекти, поступово переходячи на наступні рівні професії. Тому, якщо звернулися до ріелтора, подивіться, як давно створений його сайт, його сторінки у соцмережах. До слова, я сама кілька разів бачила випадки, коли хитруни просто брали чужі фото і кейси з інших міст і ставили їх собі на сторінки, стверджуючи, що це їх результати роботи. Не варто так робити. Такий обман легко розкрити. Зважайте на це.
А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати справу лише з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнанням. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.